Навчальні заклади Тернопільщини до 1 вересня мають облаштувати укриття. В них має бути освітлення, вода, туалети, вентиляція та крісла або ліжка. Також вогнегасники та лопати. У 6-й школі Тернополя укриття знаходиться під цокольним приміщенням, каже директор закладу Олександр Остапчук. У нас знаходиться, бачите, в такому стані, так? От, тут дітки в нас вже малювали, ті, що переселенці. І так далі ще два таких приміщення. То ми зараз за літній період оце робимо побілку тут. От, ну, то, що в наших силах можемо побілити. Тому що освітлення проведено вже таке, вони трибкими провід, щоб не було ніяких проблем із замиканням. Інтернет проведений, вентиляція природня. Примусової такої немає, мовчо вентиляції, але достатньо такої вентиляції. Для того, аби обладнати приміщення, відповідно до рекомендацій, каже Олександр Остапчук, потрібно до 200 тисяч гривень, щоб залити рівну підлогу та поштукатурити стіни. Також поставлять пляшки з питною водою та вже замовили біотуалети, розповів директор. За його словами, одночасно в цьому приміщенні можуть заховатися 700 осіб. А це школа в Ігровиці Білецької громади. Староста Петро Винницький каже, заклад збудований ще до Другої світової війни, тож підвал як укриття використати не зможуть. Поруч є підвали сільської ради, де зможуть зробити сховище. Раніше тут діяв спортзал. У цьому кабінеті ми плануємо зробити душову кабіну і туалет. Зараз просто питання каналізації трошки постало, а так воно все, ми вже його вичистили. А це вже протирадіаційне укриття школи у Великому Глибочку. Воно може вмістити 50 осіб, каже виконувач обов'язків начальника відділу освіти Білецької громади Петро Бабій. Розповідає, раніше тут був тир. Тут є і вентиляція, є електроенергія, є водовідведення, відповідно, бачите, що є лавки, матраси. В школі 405 дітей, на жаль, це приміщення не зовсім може помістити всіх дітей, але ми на перспективу думаємо ще відновлювати інші укриття, які є на території села. В укритті є вода та медикаменти, розповів Петро Бабій. За його словами, туалети мають ще відремонтувати. У закладах освіти, які не можуть підготувати приміщення до початку навчального року, мають проводити уроки дистанційно, каже начальниця управління освіти Ольга Хома. За останньою інформацією, в нас освітній процес орієнтовно розпочне 625 закладів освіти. Це від першого ступеня, тобто початкові школи, і заклади перших-третіх ступенів. Станом на сьогодні ми маємо 40% закладів, де вже готові укриття. Орієнтовно 40%, які працюють над тим, щоб освітній процес розпочався в очній формі і були найпростіші укриття. 20% хтось думає, хтось знаходить інші варіанти. Державних коштів, аби облаштувати укриття, в закладах освіти немає, каже Ольга Хома. Проте, за її словами, місцева влада може направити на це гроші, які були передбачені на ремонти освітніх закладів. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, Богдана Савицька, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.